Якщо людина не платила чи юридична особа, ми можемо підняти це по перше питання, а по-друге, триматися від голосування за будь-які речі, поки юридична особа не платить цей бонус. Я би пропонував би надати дозвіл, як занесуть інформацію до державного земельного кадастру, автоматично з'явиться комунальна власність на земельну ділянку, зареєстрована, не віртуальна, а зареєстрована комунальна власність. У Чернігівській раді у майбутньому стягнути. А минуле, от нас цікавить минуле. Хай предоставлять, я думаю, що платили за цю землю. Чому ми так спішимо їм це все робити, якщо ми знаємо, що платили чи не платили? Якщо прийде відповідь податковий, як можете зобов'язати провести оплату на період 98-го року, наприклад, з юридичного? Що за три останні роки? За три останні роки. Тобто ми можемо звернутися до суду. Це є пропозиція зараз тоді для того, щоб говорити, щоб зареєструвати в комунальну власність, розглянути це рішення, направити відповідний запит тоді податкову. Якщо прийде по тоді вимагати і звертатися там до стягнення за останні три роки, якщо вони не допустять земельного податку, направити податкову. Так, зараз воно буде доречно. Можливо, прийде. Там, наскільки мені відомо, там було на цю земельну ділянку троє, як претендентів. Там хтось помер, і там діти їдуть додому, наскільки з нами взяли на літак білет і їдуть додому. Так що там є 50 на 50. Не зрозуміло. Не старство. Юре, якщо ми говоримо, ви знаєте, що тут саму сорту насіння. Сорту насіння. Сорту насіння, так. Сорт насіння старості згоди до відновлення меж земельної ділянки. Аналогічно так. Було звернення на матеріали, я говорив. Проєкт рішення по поводу надати згоду до відновлення меж земельної ділянки. По поводу старості у мене є одне зауваження невеличке. Там є розширені власники на цю ділянку. І цей староста не хоче собі зробити всі документи. Власником цієї земельної ділянки є міська рада. Це постійне користування. Ні, постійне користування, але 50% належить іншому власнику. Тільки де юре він правий, тому що так, всі документи на ньому, але де-факто... Є власники, так? Так, є ще... Давайте так, тоді є ще зелітиватися, це два питання власники. Якщо можна, я потребувати від класу, так, це питання до приїзду, до двох класів. Ми їх зараз розберемо, в кінці, давайте просто, щоб ми вже людей не затримували. Сергій, якщо ми можемо повернутися до питання про затвердження документації. Мова йде про Фурикан. Махан. Фурикан. Фурикан, так. То яке питання? 29. 29.
якось може побити. Тут є, може, давайте, щоб тоді, чи ти не можеш до нього
власність, звісно, право власність. Тоді ставлю на голосування питання номер 29 за основу. Прошу голосувати. Є пропозиція комісії виключити пункт 1.11.1.12 станом проекту рішення. Прошу голосувати. І тоді в цілому ставлю на голосування тільки за. Так, пункт 29 ми проголосували. Є. Давайте тоді ще нас чекаємо. Давайте тоді по вашому. Будь ласка, можу повідомлення? Так, обов'язково. Великий